праздник Богоявлення Господнього апостол Павел пише к Титу: «Тите, явилася благодать Божа, спасительна для всіх людей». Прийшла спасти всіх людей. Благодать Божа навчає нас, аби ми откинули мирські похоти, ціломудрено і праведно, благочесно жили в цьому світі, готується до Царства Божого. Чекаючи уповання і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, котрий себе дав за нас, щоб збавити нас від всякого беззаконня, очисти собі народ особенний, народ ревностний до добрих діл. І от, коли явилася благодать і чоловіколюбія Спасителя нашого Бога, то Він не подарив нам оправдання, як карточки роздав, а Він спас нас не по ділам праведності, котрі ми б сотворили, а по своїй милості, но через баню відродження і обновлення Духом Святим. Крещення водне – баня, котру ми скупалися 3 рази і переходимо у життя вічне. Баня возрождення і обновлення Духом Святим. Тим Духом Святим, котрий Бог і злив на нас обільно через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб ми, оправдавшись Його благодаттю, по упованню і по надежді зробилися наслідниками вічної жизни. Приклони, Господи, ухо Твоє, і услышини, і живий Йордані креститися ізволивий, і освятивий води, благослови всіх нас, и же преклонением своей явии на знаменующих работное воображение, и сподоби нас исполнитеся освящения Твоего, воды сия причащение, и да буде нам, Господи, во здравии души и тела. Ты выси освящение наше, и Тебе славу, и благодарение, поклонение высылаем, с обезначалью Твоим Отцем, пресвятым, благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. О Йордані, кричаючи Тебе, Господи, від чеської явися поклонені, родителе Бога, святите, зоважи Тебе, возлюбленого Тя Сина, іменуя, і Дух, віді голубині, і зверцоваше слове, це утвердження, явлися, Христе Боже, і ми просвічай слава Тебе. Бог ізбрав нас бути учасниками Царства Божого. Ми пройшли всі через купель крещення. Не для одного, до двоїх, а для всього рода людського, всі, хто захоче вернутися в Царство Божоє. Всі, хто хоче. Бо більшість людей по своїй внутрішній радості бажають вернутися в Царство Божоє, бо генетично ми його помнимо. Так от, ми є ті люди, котрі небесне своє Отечество так полюбили, що ніякої золотої, що в нас в цьому світі би нам предлагали, нас не буде держати. Ми дуже удивляємося, що тільки много людей тепер, котрі мають тільки багатства, що на 1000 років його дітям, внукам доста їсти і пити. А вони плачуть, що вони бідні, вони без помочі, їм треба ще більше. І мучаться через них народи. Господи, благослови наших людей, котрі нині святкують крещення Господнє, Богоявлення на Йордані, бо явилася благодать спасительна для всіх людей. І тепер Божа сила дала нам можливість через баню відродження і обновлення Духом Святим стати дітьми Божіїми, котрі стають наслідниками вічного життя. Бог кличе нас, святі отці опитом кажуть нам: не вертайтеся більше в той пустий бездарний світ. Не вертайтеся на його приманки, бо нині приманки через телебачення і через средства інформації такі утончені, що май сильних людей, але вже такі були сильні, видурили все одно. Треба ж було навіть пару митрополітів з церкви видурити, але видурили б простого, неопитного.
Но тут митрополіти, вродіться, в школі вчили, якусь освіту мають, митрополітами стали. І вдруг утікли з церкви. Щося стало. Не хочуть йти до Царства Божого, ну і то їх вибор. Бог нас кличе держатися того вибора, котрого наші предки збрали 1150 років назад. А тому і Бог нас милує, і наш край милує, і великі війни обходили мимо нас, а й наш народ не був депортований, а остався на місці. І щось не міняло імперії, границі, ідеології, а ми стали ті самі, з ту саму віру і з тисячостолітнім язиком церковнослав'янським, майже ідентичним нашому карпатському русинському язикові. Ми тепер стали дітьми Божіїми, тож тепер хто нас хоче оторвати від любві Божої, каже апостол Павел? Ніч. Ми вже прийняли рішення, а тому, коли видимо духовними очами крещення на Йордані, як Господь прийшов, щоб тут офіційно і розпочати своє служення місіонерське, спасительне, то ми чуємо голос авторитету Іоанна Крестителя. Над ким увидиш Духа Святого Сходячого Голуба, тот і є настоящий Месія, так було сказано Іоанну. І от то сталося. Господь Ісус зайшов у ріку Йордан, і вдруг відкрилося небо. І голос Отця Небесного, сей Сину возлюблений в ньому, моє благоволення його слухайте. А Дух Святий зійшов на Ісуса у виді голуба. І це видів Іоанн Креститель і зрозумів. Подлинність Месії окончательно утверждена. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, благодарим Тебе, що Ти зійшов з небес, щоб нас повернути в Царство Божє. Благослови нам, щоб нас ніхто не обманув, не приманув, щоб у всьому перемогли, все лишньої отвергли, як спортсмени, котрі біжать, всю лишню одежу скидають із себе, щоб чим більше і чим скорше прибігнути на пристань Царство Божє. Бо ті, котріся обв'язали чемоданами і шубами, до фініша часто не дійдуть, получивши і інфаркти, і інсульти, і другі проблеми. І Ти, Божа Мати, дай нам таку радость, щоб ми ніколи не виміняли на сьогосвітні приманки, бо лише так ми діти Божі, діти Євангелія, діти Йордана, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь. Вас, Господина, вода вопіє, благоляй, приміти, духа премудрости, духа разума, духа страха Божия, яшного согреха. Живота боятку страшуся, Господь, просвещение мое, и спаси